Славню Отцу перед собою кожне місто й місце, куди сама приводи, він до них промови, шнева великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жних, що послав робітників на свої жнива. Ось я вас посилаю, як ягнят між вовками. Не беріть із собою ні прилитки, ні торби, ні взуття, нікого в дорозі не вітайте. В який би дім ви не війшли, скажіть спершу мир тому цьому. І коли там буде син миру, мир ваш спочине на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтеся у тім домі, їжте й пийте, що в них є, достоїн робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати, і в яке місто ви не війшли, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих, кажіть їм, наблизилось до вас царство Боже. Наступне визначив пан єще інших 72 і вислав їх по двох часовом до кожного міста і місцевості, докон сам прийшов за межі. Повідав теж до них: жніво вправді велике, але роботників мало. Проще він з пана жніва, щоб виправив роботнику на своє жніво. І ще, ото вас посилам, як овце між вівки. Не носьте з собою чоса, ані торби, ані сандалу, і нікого в дорозі не поздравляючи. Ти до якогось дому вийдете, найперв мовчи, покуй тому домову. Якщо там мешка чоловік, годний покою, ваш покой спочне на ньому. Якщо ні, повруче до вас. В тим самим дому зостанься, єдонс і піонс, що маємо. Бо заслугує роботник на свою заплату. Не приходьте з дому додому. Якщо до якого міста вийдете і прийме вас, є ще що вам подати. Уздравляючи хворих уже там сон і мучить їх, приближилося до вас Королівство Боже. Слово Боже.